Художники зі всієї України змальовували Бучач у різні пори року. І чи не в кожному куточку міста. Об'єднала ці картини виставка під назвою «Бучач очима художників України». Ця виставка вперше була відкрита в Тернополі, в даний час вона діє в нас. Взяли у цьому художньому пленері взяли участь художники із різних міст України, це із Ужгорода, Києва, Івано-Франківська, Тернополя. Також із села, де народився Іван Франко, Нагуєвичів. Перша писемна згадка про місто датується 1260 роком. Хоча археологічні знахідки підтверджують, що місто було заселене значно раніше. Його будували, руйнували та знову відбудовували. Фортеця – найдавніша архітектурна пам'ятка Бучача. За століття існування навколо неї виникло чимало легенд. Найпопулярніша оповідка про підземний хід, що вів від замку вздовж річки Стрипа аж за місто. Хід був таким високим і широким, що по ньому можна було їздити в кареті. Відколись величних замків, серед яких і Бучацький, тепер залишились лише руїни, проте подивитись на них та відчути дух подвигів і змагань сюди щороку приїжджають туристи з різних країн. Не можна побувати у місті і не відвідати Бучацьку ратушу. Ратуша – це пам'ятка архітектури 18 століття, побудована на замовлення Миколи Потоцького. Авторами ратуші були такі відомі Бернард Меретин і відомий галицький скульптор Іван Георгій Пінзель. Перша реставрація ратуші відбулася у 1870 році після пожежі у місті. Друга – через понад сотню років, у 1985. Зараз пам'ятку архітектури реставрують втретє. Щоправда, коли закінчать – невідомо. Один з художників присвятив цьому картину і назвав її «Вічна реставрація – символ Бучача». Бучацький край багатий цікавими спорудами та пам'ятками, серед яких церкви та костели. Навколо міста чимало цікавих архітектурних пам'яток. Руїни фортеці у Підзамочку, в урочищі Монастирок теж збереглись залишки церкви 16 століття. Недалеко звідси і до замків в Язлівці та Золотому Потоці.